Посиді, що не хоче виступати, але думаю, ми все ж таки запросимо, дуже попрохаємо, тому що якщо вона вже прийшла до нас, давайте, може, про неї сказав, то ми не будемо за вас і представляти. Олена Маляренко. Віряни, полишивши весь свій безлад, поїдуть край світу з власним втомою. Відомо це буде не вчасно і далеко. Завчасно і далеко це буде відомо їм. Вестиме по мандрах, міста і гори, внутрішня лава і глибі розходи. І там, де є пісок, моє чорне море, чарами стане вона заговорена, буде ниткою шлях прорізаний. Крізь стежки чорторимські буде місяць висіти обгризаний на піднебесних нічних пустелях, теплі ночі, трохи холодні, у дорожніх угорах застануть, на платових просторих площах вони, наче востаннє, стануть, зазирнуть у давню печеру, згубляться в гущах реліктових хащ, будуть шукати північ, химери за мохом соснових. Їх мач. А потім, як вітер шарпатиме одяг і буде зривати важкі сережки, вони сядуть у довгий зелений потяг на залізничну стіжку мережки. І знову у мандри покличе рак. У дорозі вдома десь хочеться спати, а сонце зійде на приморський ґанг. Риби будуть його кусати. Дякую. Ще один присвячується людям з теплою душею, які носять в собі таке маленьке сонечко, вони дарують кожному частинку себе і хочеться побажати, щоб в них завжди залишалося це тепло. Тепла тобі. Тепла до останньої сили. Я не вмію довго сердитись чи ображатися. Скоро весна, і скоро нові небосхили підкорять тебе чи стануть тобі підкорятися. Скоро весна, захлюба асфальт калюжами, скоро весна, прокинеться сонне місто. Кожен гайне тобі по своє надолужене, кожен зав'язне в своє особисте тісто. День золотавий, похмурі обійми вулиці, пахне сипнуть подебліні птахи і людове, сонячний заєць, на кого злегка притулиться. Сонячний вітер навіє комусь щось казкове. Вікна будинків весняних незрячих сховають. Вечір утомлений прийде, шепне фіранками. Мрії на тебе точно і ще чекають. Тепла тобі світлими, ніжними ранками. Дякую. Ще один вірш, я би дуже хотіла його прочитати, тому що я від нього просто в захваті, я шалено його люблю. Він, на жаль, не мій, а може на щастя. Це вірш поета з міста Кременчук Кості Коробки. Я обожнюю цей вірш, він російською мовою, але він шикарний, мені дуже подобається. Називається «Кроваво-красне». Із душних підвалів, старинних зданій, где читали стихи Рембо и Верлен, вырывается октябрь изгнанника, и Париж растворится в них. И я оставлю на суше тебя и открытые раны, покончив со всем, устрою мятеж. На кораблях уплыву в океаны по волнам бесконечных надежд, в те места, где нет воскресенья и сред, а календари бессильны, где дни гасят свой свет, а дельфины скользкие спины. Я буду жить в бунгало на пляже, ловить сетью рыбу, я забуду тебя однажды.
Память разбив о рифы, а когда закончатся рифмы и все строфы развеет ветер на ледоколах, острых, как бритвы, я уплыву на север. Через года и войны, видя нелепую смерть, я разорвусь бронебойным в небе черном, как нефть. Очнувшись в комнате солнцем прожженной, со стенами в белой краске, я буду лечить прокаженных вместе с Геварой на острове Пасхи. И однажды, вернувшись домой, постаревшая, с загаром и шрамами, я увижу тебя совершенно другой. В городах, покрытых пожарами, ты узнаешь меня, конечно, ведь мы просто игрались в потерю памяти. Ведь мы впутаны вместе навечно в паутины и орнаменты. Мы сольемся в объятия, не веря, что разлука была не напрасна. И для нас листья деревьев октябрь раскрасит кроваво-красным. Дякую, Костя Коробко, спасибо.